Mat Ey, Winner Saban Kiziltas, Turkish. Mat Ey, 57 kilogram freestyle wrestling. Mihai Naim, Bulgaria. Dimchik Richnau, Belarus. На Килиміде перемогу отримав Віталій Фуглаєв, Україна. На Килимиде перемогу отримав Хела Болквадзе, Грузія. On the mat, he is the winner, Хела Болквадзе, Georgia. Такі вам це запрошуються борці вагової категорії 77 кілограмів, греко-римський стиль. Євген Пишков, Україна, Марат Кусейнов, Білорусь. On the mat C is invited, Євген Пишков, Україна, Марат Кусейнов, Білорусь. На Килимде запрошується вагова категорія 79 кілограмів, вільна боротьба, кваліфікація. Олексій Доманіцький, Україна. Рамазан Сарі, Турція. Чекай,
Проведення 23-го міжнародного турніру, присвяченого видатним борцям та тренерам України, стало можливим завдяки фінансовій та організаційній підтримці партнерів Асоціації спортивної боротьби України. А саме, організаторами турніру є Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України. Змагання проводяться під егідою Міжнародної федерації боротьби United World Wrestling за підтримки Національного олімпійського комітету України, управління Укрспортзабезпечення. Партнерами нашого турніру та спонсорами є торгова марка «Лімо». «Лімо» смакує з 1965 року. Фірма «Борис» – медичний партнер турніру. Парі-матч. Грають вони, виграєш ти. Парі-матч – заряджений перемагати. «Фіорі» – мережа квіткових бутиків. Сервісна компанія «Інвайт». Заправки «КЛО» – енергетичний партнер турніру. Харківська книжкова фабрика «Глобус» – сторічний досвід випуску якісної поліграфічної продукції. Компанія «Кріомед» – кріотерапевтичне обладнання по догляду за тілом. Автоцентр «Субару Інтерциклон». «Субару» – сімейний автомобіль для тих, хто веде активний спосіб життя та не любить стояти на місці. «Сауконі» – високотехнологічне взуття та одяг для бігу та активного відпочинку. «Арена» – флагманський бренд з виготовлення екіпірування для плавання та текстилю для басейну, пляжу та спорту. «New Balance» – американський бренд, який спеціалізується на виготовленні технологічного взуття та екіпіровки. «Артомол» – вітамінні комплекси широкого спектру застосування. Моршинська – природна мінеральна вода, що відновлює тіло щодня, щоб ти робив свій наступний крок і досягав своєї мети. Інтернет-магазин «Борець.ua» – найбільший вибір екіпірування для боротьби в Україні. Торгова марка «Extreme Hobby» – спортивний одяг високої якості від польського виробника. «Спланк» – спеціалізована пошукова. На кілі міге переміг Карім Джафаров, Азербайджан. Адамет бі вдавіна Карім Джафаров from Азербайджан. Сплант – спеціалізована пошукова машина для моніторингу IT-даних і аналізу та звітності. Чекпоінт – світовий лідер в області рішень для захисту інформації в інтернеті. На Келімбе запрошується Ерман Мухтаров, Азербайджан, Руслан Кудернець, Україна. Ерман Мухтаров, Азербайджан.